Сьогодні близько 3 години ранку померла одна з травмованих жінок внаслідок вибуху у будинку, що стався 28 січня у багатоповерхівці по вулиці Франка, 43. Жінка перебувала в міській лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги номер 5. Про це Суспільному повідомила старша інспекторка відділу комунікації Нацполіції в області Катерина Третинко. Також, за її словами, за фактом вибуху на даний момент про підозру нікому не повідомили. Призначена вибухотехнічна експертиза, за результатами якої будуть ухвалені відповідні рішення. Тим часом у Запоріжжі тривають роботи з усунення наслідків вибуху побутового газу у будинку. Комунальники здійснили підпирання 3-го та 4-го поверхів. У 2-му під'їзді, де стався вибух, обстежили покрівлю. Працівники Запоріжремсервісу готуються до заміни пошкоджених ділянок даху, розповів Суспільному голова Олександрівської районної адміністрації Валерій Мостовий. О 13-й годині близько 10 співробітників керуючого компанії «Місто для людей» прибирали двір від сміття та осколків скла. Працівники комунального підприємства «Запоріжремсервісу» кронували дерева навколо будинку. Наразі завершено перекриття дерев'яними плитами пошкоджених ділянок будинку, які утворились внаслідок вибуху, розповів Суспільному телефоном голова Олександрівської районної адміністрації Запоріжжя Валерій Мостовий. Підключили 3-й і 4-й під'їзди до тепло, водо та електропостачання. Перший під'їзд підключили частково. Там дві квартири, де люди поки що не проживають. Електрики немає. Якщо вони повернуться туди, підключать. Це щоб прибрати ризики. 5 квартир там підключені повністю, за винятку газу. До того ж, фахівці зараз обстежують вентиляційні канали. Як тільки закінчать, приїдуть газовики орієнтовно не пізніше 13-ї години і поміняють прокладку, яка була пошкоджена при аварійному закритті на вході в будинок. Вони забезпечать газопостачанням 3-й та 4-й під'їзд. Всі питання, які порушили жителі будинку, вирішені. Двом людям дали тимчасове житло, решта не схотіли. Вияснилось, що можливо за такою допомогою обратяться 7 сімей. Виявилося, що можливо за такою допомогою звернуться 7 сімей. У нас на балансі є свій готель по Сталеварів 8. Ми зарезервували необхідну кількість номерів. В результаті тільки одна сім'я звернулася до нас щодо розселення. У п'ятницю ми їх розмістили. І можливо розглядають питання ще про поселення 2 сім'ї. Жителька 3-го під'їзду Людмила Михайлівна каже, разом із сусідами їй ще 28 січня дозволили повернутися до помешкань 2 під'їздів 3-го та 4-го, котрі постраждали найменше. Увечері того ж дня відновили теплопостачання, електрику та подачу теплої води. Все оперативно, все далі. Для життя все необхідне. Все оперативно, все дали. Для життя все необхідне є. Вчора навіть волонтери телефонували, пропонували гарячу їжу. Жінка розповідає, у квартирі, де стався вибух, до цього регулярно відбувались сварки. Це проблемна квартира, за неї воювали дві сестри. Ця проблемна квартира, за котру воювали дві сестри багато-багато років, з бійками, крадіжками. В цілому це проблемна квартира. Хтось із сусідів, не знаю хто, сказав, що Анжела, одна сестер, яка начебто відвоювала право володіти цією квартирою, у когось просила газовий ключ. Можливо, там було протікання і вона сама хотіла його усунути. І як мені сказали, але це розбірки місцевого населення. Але вирішили, що цим повинні займатися правоохоронні органи. Але у зовсім іншій квартирі жінка вийшла в 4 години ранку і намагалась зварити собі кашу та запалила щось. Але очевидно, кількість газу була настільки великою, що воно вибухнуло у тій квартирі, де концентрація газу була найбільшою. Поблизу будинку розгорнуто намет, у котрому працює міський штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та допомоги. Цілодобово відбувається чергування екстрених служб, повідомив Суспільному заступник начальника оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області Олексій Федосов. До цього було виконано роботи по закріпленню аварійних конструкцій механічними домкратами. В подальшому було розгорнуто пункт обігріву і мобільний пункт обігріву, де знаходились представники Національної гвардії та Національної поліції. Особовим складом супроводжувались мешканці будинку з ціллю забрати особисті речі, документи, гроші.
За словами голови Олександрівської районної адміністрації Запоріжжя, розпочали працю над проєктом з відновлення будівлі. Експертна група має дослідити фундамент, комунікації та покрівлю, аби визначитись із можливими варіантами рішення щодо шляхів відновлення будинку. Валентин Пересипкін, Герман Дубінін, Олег Стригунов, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.